Сьогодні 9-й день ліквідації наслідків трагічної катастрофи на Каховській ГЕС. Штаб по ліквідації продовжує свою роботу. Ми сьогодні можемо констатувати, що по Херсонській та Миколаївській області підтоплено 3498 володінь. Із них 3100 – це Херсонська область. Ми продовжуємо робити все необхідне для того, щоб максимально приблизити той день, коли ми можемо нашим громадянам гарантувати спокійне, безпечне життя. Тому з цією метою вже сьогоднішнього дня спланована робота вибухотехніків на землях мікрорайону «Острів». 33 групи працюють по вулицям. Цей Корабельний район, три вулиці на даний момент вже відпрацьовані вибухотехніками. І в Суворовському районі також три вулиці відпрацювали. Відпрацювали населені пункти Береславського району, відпрацювали Чорнобаївку, Білозерку. І ця робота продовжується. Але вода ще не зовсім відійшла з територій, і тому попереду ще дуже-дуже багато роботи. В той же час на території мікрорайону «Острів», в районах, з яких відходить вода, ми відчуваємо характерний запах гнилосних особливостей. Тому в першу чергу туди направляємо санепідемстанцію відповідних фахівців. Також ми досліджуємо трансформаторні підстанції, які також затоплені були під час цієї катастрофи. І замовляємо, енергетики замовляють відповідне обладнання для того, щоб після того, як зійде вода, зразу це обладнання привести до робочого стану і максимально наблизити ті дні, коли ми зможемо наших громадян порадувати електроенергію та газопостачанням. Плюс працюють групи документування. На даний момент до нас звернулося вже більше 3000 осіб із заявами про підтоплені будинки. Слідчі провели більше 120 оглядів місць підтоплень в рамках кримінальних проваджень, для того, щоб люди могли в подальшому відповідно отримати компенсації, саме які будуть направлені на будівництво майбутнього житла. Рівень води в Каховському водосховищі в Дніпропетровській області, в Нікольському районі, вода впала із 16 майже з половиною метрів до 9,5 метрів. Відповідно, берег оголяється і далі. Тому ті свердловини, які втрачають воду, ми зразу це документуємо і відповідно вживаємо заходів щодо забезпечення наших людей, наших населених пунктів питною та технічною водою. На даний момент у нас працює по викидці води з підвалів і з водойми 66 мотопомп, всі забезпечені бригади генераторами. І на сьогоднішній день ми діємо відповідно до операційних планів, які були затверджені і керівником групи з ліквідації, і керівництвом штабу з ліквідації.